Пане Олександре, ну, з одного боку доволі екзотична, з іншого боку доволі передбачувана, так би мовити, от інформація і напрямок розслідування, але вражаючі цифри СБУ, ну, прямо десятками називає, так, понад 60 кліриків, представників церкви, і це вже такий, ну, груповий кейс, так, що не все гаразд в цілій організації, вочевидь, якщо різного рівня її представники, серед них, я так розумію, досить багато високопосадовців, ну, високих сановників церкви, щодо яких ці розслідування і справи порушені. Як ви бачите собі цю ситуацію, яка суспільна, політична перспектива у цього, і головне, яка перспектива правова? Ну, я її бачу однозначно. Дійсно, роками, якщо не десятиліттями, ФСБ формувало під цією сіткою Московської церкви, так, яка називалася Українською церквою Московського патріархату, величезну агентурну мережу. І десь рік назад, коли там змінився голова Служби безпеки України, СБУ почало системно, скажімо так, знищувати та цю мережу, тобто викривати, вручати підозри, затримувати, обшукувати і так далі, і так далі. Власне, от ті цифри, які ви наводили, це є результатом колосальної річної роботи і є свідченням того, що як мінімум ця агентурна мережа сьогодні, ну фактично знищена, так? Вона, навіть якщо там формально зберігається, вона вже не працює так ефективно, як вона працювала. Тобто це є велика робота тут Служби безпеки України, але вона, скажімо так, з правової точки зору вона абсолютно правильна, але потрібно ще приймати політичні рішення просто про заборону Московської церкви в Україні. Відповідні законопроекти в парламенті лежать, їх є кілька, є там і урядовий, і опозиційний, тобто треба там дивитися, одні там більш радикальні, інші менш. Але сьогодні констатуємо дві речі. Дійсно, Московська церква в Україні – це була якраз та п'ята колона, яка багато в чому підривала нашу і обороноздатність, і нашу державність. СБУ вдалося нейтралізувати так цю мережу. Тепер просто мені дуже дивно чути від багатьох там депутатів, політиків, що там в парламенті немає голосів за заборону Московської церкви, що це взагалі питання свободи совісті, і політикам тут не потрібно втручатися. Але ну, слухайте, от абсолютно є цифри зради, колабораціонізму, агітації, переховування зброї. Ну де тут свобода, де тут совість? Це